Львів'янин Роман незрячий. Він вирішив взяти участь разом з помічником, який допомагає подолати дистанцію. На ніби 10, так. Всі? На який час? Ой, не знаю. То було є для нас таким добрим закінченням року. Ми не так давно з Ромою почали займатися. І для нас то другий старт. І ми так якось вирішили, а чому би і ні. Сіли на машину та й поїхали в Тернопіль зі Львова пробігтися і зустрітися з друзями, зі старими і познайомитися з новими. Ми бігаємо за руку, коли бігаємо на вулицю. Чим мені стало цікаво займатися, я захотів займатися спортом з незрячими. І от Рома перший, з ким ми почали то цю співпрацю. На забіг приїхали спортсмени з інших міст – Івано-Франківська, Львова та Одеси. Оптимістично налаштованим учасникам не заважали ні дощ, ні холодна зимова погода. Бігуни самі обирали комфортну для себе швидкість, адже цей забіг – не змагання на час. Періодично. Я люблю як бігати просто, так і в велосипедних заїздах. Останній мій серйозний заїзд – це 300 кілометрів. Я дуже радий, що в Тернополі проводяться такі забіги. І закликаю всіх, хто може брати участь в такому, тому що це дуже корисно і приємно. 5 чи 10 кілометрів – це небагато. Найбільше бігом я долав – це 100 кілометрів. Це був 100-кілометровий забіг. Головна ідея проекту – залучати людей бігати для підтримання здорового способу життя, спілкуватись, знайомитись та гарно проводити час. Учасників не обмежують щодо віку або спортивної форми, каже координатор забігу Михайло Онишків. Кожного тижня відбувається пробіг рандей. То такий з тих забігів, які є вже плановими, які є традицією. Такі зимові забіги – то другий раз проводимо. Це робиться для того, щоб популяризувати той самий біг у Тернополі, так само скоординовувати і робити для місцевих жителів такі цікаві заходи, бо місцеві жителі вже дуже багато почали бігати. Бігають всюди, бігають на марафонах, на півмарафонах. Це така фактично вже малесенька традиція, аби люди не сиділи на місці, а як-то бігали і розвивалися. Середню дистанцію спортсмени подолали за одну годину. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.